У Ужгороді відкрилася виставка робіт художниці і педагога, відмінника народної освіти України Ангеліни Турак. Понад 55 років свого життя вона віддала освітянській роботі, навчала дітей малювання. Художниця – постійний учасник міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних виставок. Її роботи відомі не тільки українським поціновувачам мистецтва. Картини Ангеліни Турак виставлялися в галереях Угорщини, Словаччини та Чехії. Сюжети полотен відтворюють зміст русинських, угорських та словацьких народних пісень. Спочатку я спробувала лише такі старі березнянські пісні, як «На поточку мпрала», потім «Ой, зелена полонина», отакі «На нашу капуру». Таким почала малювати, а потім думаю собі, та ні, та є дуже гарні пісні, і словацькі, і мадярські пісні є. І я намалювала цілу серію і словацьких, і мадярських, і наших березнянських пісень. Сьогоднішня виставка дуже чудова тим, що вона поєднує в собі не тільки художні роботи, а вона поєднує в собі музику, тому що картини, які зроблені, намальовані Ангеліною Андріївною, саме по сюжетах закарпатських народних пісень, угорських пісень, а також словацьких пісень. І тому сьогодні ми хочемо, щоб її картини прозвучали мелодійно, щоб вони дійсно принесли задоволення, естетичне задоволення всім присутнім.